В Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту відкрили резиденцію Святого Миколая. Малеча прийшла поспілкуватись та отримати гостинці. Діти розповідають вірш, щоб і сумнівів не залишилося, що в 2022 році вони були старанними та добре поводились. Відходить від хати до хати, питається в мами та тата, чи є у вас чемна дитина, маленька дівча чи хлопчина? Для кожного маю в торбинці найкращу у світі гостинці. Аріна вчила вірш з мамою. Родина приїхала з Донеччини і дуже задоволена казковою атварою. Мені він подарував солодощі, ще та багато гарних подарунків. Мені дуже все сподобалось. Дуже вдячна за таку створену чудову локацію, за таку пророблену роботу. Я бажаю вашому музею процвітання. Хай буде все добре, хай люди допомагають, волонтери допомагають. Особлива вдячність Святому Миколаю. Миколай чудовий. Дорослі теж мають прохання до Святого Миколая і мріють про якнайшвидше здійснення бажання. Ми всі просимо миру. Ми просимо миру для нас, для хлопців, для наших захисників, щоб всім було добре. Святий Миколай очікує на малечу до 18 грудня. Отримати подарунки можна, розказавши віршик та заспівавши пісню. Найменші можуть розказати про свої добрі справи і пообіцяти слухняно поводитися в наступному році. Діточки приходять, у нас є для них такий невеличкий презент у торбині. Так, чисто символічно наш музейний календарик і декілька цукерок. Обласному музеї народної архітектури та побуту резиденцію Святого Миколая відкрили вдруге. Цьогоріч акція особлива. Цим заходом ми хочемо допомогти відновити Херсонський краєзнавчий музей, тому що за участь у нашому заході в резиденції Святого Миколая ми не беремо плату за вхідні квиточки, але ми всіх закликаємо долучитися до благодійної акції. На вході до нашої резиденції є скринька, куди можна здійснити свій внесок на відновлення Херсонського краєзнавчого музею. Маленькі ужгородці та гості міста можуть отримати справжнє диво, поринути у святкову атмосферу. До речі, до неслухняної малечі Святий Миколай може прийти з прутиком. Не написано тут, Андрюш? Ні. Ні, значить не твоя. Солодощі тобі. Дякую. Прутики не знадобились, адже усі дітлахи були чемні та слухняні, отримали смаколики та подарунки.